Не пропустіть! 12 травня. Київ. Альмека Плейдж. Наймодніша вечірка столиці. Гранд Європаті від Едуарда Романюти, який представляє зірок Європачення. Емілі де Форест. Дана Інтернешнл. Ельдар Гасимов. Полі Генова. Бояна Стаменов. Ніна Соблаті. Спеціальні гості. Моранді. Олександра Станик. Анна Ніконова. Діджей Мек. Поспішайте придбати квитки. Першим 100 красуням коктейль в подарунок. Едуард Романюта. Буде круто! Yeah.